Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. 700 секунд в газете «Кола». Сегодня с нами Оля Правденко. Доброго дня. Фамилия у нее жесткая. Ну, видел репортажи, тоже она довольно часто так определенно, да? 700 секунд стартуем, как ви увиділи цю неділю? Стартуємо. Але раз ви вже сказали про моє прізвище жорстке, я не можу не згадати одну таку історію. Колеги мої вже чули, коли в мене тільки з'явилося це прізвище, це по-чоловіку, дуже багато колег вважали, що це мій псевдонім. І коли була поїздка в Київ, то мене запитували прізвище, я казала, мені кажуть, та ну ні, мені нам не потрібен ваш псевдонім, скажи справжнє прізвище. Але ну, вже звикли, все зжилося, і в мене таке ніби я з ним від народження була. Ну, повернемося до подій тижня основних. Ну, як на мене, то звичайно, що продовження цього тижня, продовження минулого тижня розпочалося з понеділка цього тижня. Безумовно, однією з найголовніших подій – це продовження ось такої, хтось каже переворот, хтось каже мікрореволюція, хтось каже люди хочуть змін того, що відбувається у нас зараз в міській раді в Полтаві. Все-таки, як крути, не крути, але частина полтавців налаштована рішуче, категорично і хоче чогось іншого, хоче кращого, хоче, щоб нарешті, можливо, мер повернувся обличчям до людей і змінив свою стратегію. Ми знаємо, що розпочався цей тиждень понеділок, в принципі, як і протестувальники, які і досі у міській раді, які обіцяли, що не з'явиться мер на роботу, поїдемо ми до мера. Ми знаємо, що це було засипання цукром, але разом з тим це було і невпускання працівників міської ради, так, до, власне кажучи, люди прийшли на роботу. І ну, понеділок половина було, з них, да, ну, половина з них вже ж новина, що міського голови немає. Ну, це... А сколько вы видите процентов все-таки полтавчан поддерживают? Ну, по вашему мнению, понятно, что тяжело просчитаться. Ну, да, звичайно, важко там все це опитування, є спеціальне все для цього. Ну, ми, наприклад, на нашому сайті «Коло» проводили опитування людей. Так. Я не знаю, чи то люди соромляться казати в камеру, чи то люди чогось бояться, але в більшості свої відповіді такі були, що ой, ні, ми не знаємо, ми не в курсі. Люди, ну, ми щось десь щось там чули таке. От, я ж кажу, можливо, це цьому справа те, що камера, і люди не хотіли просто говорити на камеру. Тому що я особисто йшла, наприклад, йшла з магазину, попереду в мене йшли школярі років по 14-15, навіть і вони обговорювали події в Полтаві. І говорили, в якому районі міста ви робили опрос? Ми робили в центрі, опитування, так. Тобто, непосередньо близько до самого события, все одно люди. Так, у центрі робили опитування. Але я кажу, що от я йшла, попереду мене йшли школярі, і ті обговорювали події в Полтаві, навіть щось ти питав, о, неужели третій Майдан почнеться з Полтави? События в Полтаві. Ну, то есть такое событие, от, да. Так. Ну, тобто, мені все одно здається, що ця тема не байдуже. В будь-якому випадку люди цікавляться, люди читають. І ми навіть у зв'язку з цим в нашій газеті «Коло» присвятили цього разу аж 4 сторінки цій темі. Ну, тут отдать должное, знаєте, ще в чому проблема? Большинство полтавчан не существует в інтернет-пространстві. Это мероприятие больше освещается в интернет-пространстве. Но отдать должное вашей организации, вы есть газета, печатное издание. Так. То есть вы свою информацию все-таки наверняка донесете до максимума полтавчан. Абсолютно, мы так и намагалися. Потому что большинство пенсионеров, они все-таки читают. Так, саме через те, я кажу, оскільки ми знаємо, що міського голову нашого... Більше все-таки обрали це люди старшого віку, тому дуже важливо донести цю інформацію через газету. Газету підписують, газету можна купити у Полтаві, крім того, ми даємо газету різним організаціям, там, такі як «Пролісок», у нас є організація інвалідів, ну і таким іншим громадським. Ну тут це довжне, у вас є свій сегмент. Я ще раз повторю, що мені здається, що ось 4 сторінки, я ось так покажу камеру. Оце один розворот у нас, і ось для нас другий розворот. Верніше, трішки не так. Оце перший розворот, друга, третя і четверта, п'ята. Тобто, зверну увагу, що тут не лише у нас текст, тут у нас йдуть і фотографії цих подій, і текст. Ми вирішили, скажімо так, щоб не упустити нічого і заакцентувати увагу на головному, вирішили
подати події по днях, починаючи з четверга, оскільки ми в четвер виходимо. Четвер – основні події четверга, п'ятниця – основні події п'ятниці і так далі. Покупайте цю газету і храніть, наверняка, це з годами дуже цікава інформація. Так. І ще хотіла сказати, знаєте, що мене здивувало, наскільки багато людей зацікавилося. От у неділю, наприклад, стало відомо, що Терела, так, керівник нашої міської поліції, раптово пішов у відпустку. Я писала цю новину, ну, скажу відверто, я не думала, що це буде такий резонанс, але я побачила, як її багато прочитали, її коментували. Особисто для мене дивно, коли от події в місті станом на неділю були доволі напружена ситуація була. Тут керівник міської поліції йде у відпустку. Я розумію, звичайно, не хочу нічого говорити, можливо, все. Можливо, справді там так склалися сімейні обставини, що потрібно піти у відпустку. Але збоку це саме розумієте, як це виглядає, якщо почитати коментарі на Фейсбуці. Так, що ще, крім цього, ви говорите? Не арка єдина, да, так я кажу. Я думаю, що, от ще що примітила, що з цього тижня Полтавщина, мабуть, була в топі на всіх центральних каналах, і при тому говорили не лише про арку, а й, ви, може, теж чули про події в Лубнах, коли п'яного священника затримали, який ледь там не збив. Ми також це висвітили і в газеті нашій є, і на сайті, звичайно. Якої церкви батюшка був? Какого патріархату? Да. Московського патріархату, так. Не перший случай вже, що там в Московському патріархаті відбувається. Щось пороблене. Да. Як у нас в Україні Федоровичем, так оце. З Московським патріархатом. Ну, ми ж знаємо, що там ситуація не лише в тому, що п'яний священик ледь не в'їхав, в тому, що журналісти через нього звільнили практично, а потім, скажімо так, помілували. Ну, як з'ясувалося, журналісти місцевого телеканалу «Лубний», як з'ясувалося, що, власне, для мене це стало, наприклад, відкриттям, що, власне, цього телеканалу Мгарський монастир, що в нас релігійна установа, організація, от, володіючий телеканалом. Ліхо закручується вже. Так, при тому Лубниця, телеканал, наскільки мені відомо, він не суто релігійний, це міський канал, який висвітлює події Лубен. От виявляється, що, власне, Мгарський монастир. Монастир доносив свої ідеї і мислі через телеканал. Принаймні, ця інформація прозвучала скрізь на Фейсбуці, ця інформація прозвучала і на центральних телеканалах. І ми знаємо, що журналісти в зв'язку з цим, скажімо так, визивали на ковір, ледь не звільнили. Але коли після того, як, я так розумію, як це резонансна подія відбулася, таке втручання, підняли, стали на захист цього журналіста, мабуть, і інші колеги, його повернули на роботу. А взагалі-то плохий симптом. Владельці телеканалів як можуть впливати на своїх працівників. Кстати, не так давно об этом і я говорив. Є у нас один господин. Ну, ладно, проїхали, давайте далі з вами. Так, вони, до речі, там таке трактування звільнення було, яке здивувалося, що журналіст не погодив сюжет із керівництвом каналу. Ось так потрапували. Ну, буває, так. Так. Ну, ще які в нас події були в Полтаві. От, наприклад, ми знаємо, цього тижня до Полтави приїжджав Сергій Жадан, відомий письменник, поет український, який презентував свою нову збірку в Полтаві. І піано-екстреміст, також піаніст, якого всі пам'ятають за Революцію Гідності і за Майданом, де він виступав. А інтересно, він ли це? Все-таки в Балаклаві. Все-таки в Балаклаві. Я не була на цій події. Тобто сам чоловік номінально може бути другим. Давайте говорити, як є. Можна це, можливо. Ну, я думаю, що все-таки він. Але... Будемо надіятися на правду. І ще у нас така теж прекрасна новина. От полтавець потрапив до книги рекордів України за найдовші уси. Уси самі длинні. От це весела, така хороша новина. Розважальна, приємна новина. Ніколи, до речі, до цього не було рекордів України. І навіть такої, скажімо, номінації по найдовших усах. Тому навіть придумали такий собі вусомір. Для того, щоб виміряти довжину. Що там у вас ще інтересного? В принципі. Тогда давайте так. Давайте. Как вчера вы со стороны видите, как появился мэр в городе? И зачем? Давайте.
Ну він же ж у нас, по-перше, казав, що він же ж нікуди не зникав, що він сходив на заходи, а і справді його було помічено і на концерті Наталі Май, наприклад. Так. Він розказує, що він був у міській раді. Я скажу те, що мене здивувало. Чесно кажучи, десь підсвідомо я й очікувала ось таких від нього заявок, чи там право радикала, що ну, всі не праві, було понятно, я правий, да. І все інше. Мене здивувало інше, що ось на це свято писанки ніхто не прийшов із нашого штабу спротиву. Можливо, це пояснюється тим, що от там якби діти були і ніхто не хотів от порушувати. Але ось, якщо ви шукаєте мера, якщо ви хочете з ним поговорити, вирішити всю ситуацію, ви кажете, що він не з'являється, ну от, будь ласка. Без радикальних методів. Так, так. Ось нагода. Міський голова в місті. При тому, що перед цим частина зі штабу опору, вони були безпосередньо в центрі, біля скандальної нашої забудови, біля... А ви знаєте, ви прави, чому? Потому что если бы они подошли к нему по-человечески ровно, он начал бы какие-то действия совершать, журналисты-то были вокруг, да, была, и он бы опозорился, если бы не пошел на контакт. То есть тут тоже такая... Ви прави. При тому це було все приблизно в один і той самий проміжок часу, коли відбувалося ось там, коли приходили з Дабі, так, до ось цієї забудови, що біля Котляревського, і коли було святописанки, де з'явився міський голова. Навіть можна було зрештою розділитися на дві частини. Одній частині, я маю на увазі штабу спротиву, піти туди до міської ради, інший залишитися. Ну, як я віжу, чесно вам скажу. Це виключно винятково, звичайно, моя точка зору. Не фотографія. Как я вижу, почему он публично появился, у него есть фотодокументы о том, что он работает, он в городе, и мы, штаб супротиву, либо любой гражданин Полтавы не имеет на данный момент возможности сказать, что он сбежал, спрятался, исчез, растворился. Он номинально есть. Средства массовой информации, в том числе и Кола, показали, что он есть, и он вчера, по крайней мере, был в городе. Не удивлюсь, если до вечера еще всплывут фотографии сегодняшние. Хотя, что интересно, вчера с утра возле театра Гоголя было ошеломляющее движение. Детей, какие-то лоточки строились, был целый ярмарок. Сегодня с утра там тишина. Лоточки ставятся, но все вяло, все. А вчера, конечно, детей было ошеломляюще. Ну, можливо, ми не будемо не враховувати той факт, що дітей, можливо, примусово зі школи туди привели, нагнали. Говорю, як писали, мою Лізу не привели. Ну, як писав в тому Фейсбуці, що от знову дітей привели, не запитуючи дозволу батьків. Є ще щось сказати? Майже чотири, на останочок, кілька слів. Я хочу сказати, що, по-перше, в нас весна, щоб люди милувалися природою. В нас зараз квітне дуже багато дерев, квітів. От, наприклад, в Полтаві зацвіла магнолія, про що написало Колова на території Аграрної академії. Але не магнолії єдиної. Ну, і, звичайно, наостанок, користуючись нагодою, я... Хочу привітати зі святом Великодня усіх православних християн. Я бажаю вам добре відсвяткувати і гарно відпочити за ці кілька днів, щоб з новими силами у вівторок приступити до роботи. Ну, гарних свят всім! Штабу супротиву пожелаємо, щоб держались? Все-таки, якщо ви сказали своє слово, держіть його до кінця. Ну, це ваш путь, ви його вибрали. Так, тримайтеся і доведіть, от принаймні ми опублікували вимоги. О, всі вимоги. Всі вимоги до міського голови від штабу спротиву. Ну, будемо сподіватися, що вони триматимуться до кінця і ось хоча б, можливо, хоча б більша частина з цих вимог. Ми зараз не говоримо, хорошо це чи плохо. Так. Ви вибрали самі свій путь. Так, я не стаю, ну, в цьому випадку я просто хочу сказати, що ви озвучили публічно ось ці 8 вимог до міського голови, до влади. Частина людей сподівається на вас, сподівається на те, що ви виконаєте їх, тому... Ну, і звольте оправдати їх довір'я. Всім удачі, хороших праздників. Ну, поки ми не говоримо ті заветні слова, які скажемо в воскресенье. Всім пока-пока.